Наші популісти, які вже більше 25 років розказують одне, роблять друге, а результати треті, будуть пробувати ще раз насадити оту філософію, що все, що робить уряд, все погано, неправильно і так далі. От коли ми були, а давайте подивимося, коли ми були. Ситуація ще була набагато гірша. Це перше. Друге, в нас є відповідний вже досвід незалежності України більше 25 років. Ми завжди за цей період боролися з високими тарифами. Тобто виділяли, викидали відповідний фінансовий ресурс з державного бюджету для того, щоб тарифи були низькі. І так, 25 років викидали і прийшли до тої ситуації, що нема і ресурсу, і тарифи вже неможливо отримати.